Кожен звільнений кілометр додає впевненості в тому, що українське військо зможе прорвати так звані лінії Суровікіна ще до кінця цього року. Це потужні фортифікаційні споруди, які росіяни звели, готуючись до українського наступу. Американська розвідка позитивно оцінює прорив другої лінії захисту. Мовляв, Росія терміново перекидає підкріплення до прогалин в обороні. Діри затикають елітними підрозділами повітряно-десантних військ. Після стількох місяців підготовки оборони, стільки часу для тренування військ, ми чуємо про те, що Росія намагається залатати дири на фронті десантниками, щоб зупинити наступ українців. Це індикатор того, що Росія не справляється. І в цьому відношенні вона зараз позбувається одних із найдосвідченіших воїнів, які залишилися після того, як військо розгромили в перші місяці війни. А також це індикатор того, що після багатьох місяців старань Україна насправді досягає успіху. Але за усіма заявами про звільнені кілометри полонених та вбитих окупантів стоїть важка праця і потужний ворог, кажуть аналітики. Незважаючи на успіхи українців, противник досі дає сильну відсіч та навіть намагається наступати, хоч і безуспішно. Просування ЗСУ відбувається через мінні поля під атаками російської авіації. Подекуди щільність сягає 5 мін на 1 квадратний метр. Паралельно окупанти зводять нові оборонні укріплення. З часу Другої світової війни ніхто не стикався із захисною системою такої глибини і такої люті. В плані мін, захисних бар'єрів, траншей, артилерійського вогню з підтримкою гелікоптерів К-52. Це все дійсно сповільнює наступ. Неможливо швидко рухатися, поки не прорвеш оборону. На Заході ми любимо думати позитивно про українські шанси і применшуємо російські шанси. Росіяни не виграють цю війну, як вони сподівалися. Це очевидно. Але вони – велика сила. У них дуже велика індустріальна база. Набагато більше, ніж в Україні. Отже, вони мають можливість наростити продукцію. Саме тому ми на Заході мусимо надавати Україні ті речі, які їй необхідні. Аналітики все ще чекають достатньо великого прориву фронту для просування українських механізованих військ. Ситуація загостриться, коли ЗСУ вийдуть до Токмака, бо тоді і залізниця, і дороги, по яких йде постачання в Крим, опиняться в зоні дії української артилерії. А отже, Росії стане важче, якщо не неможливо утримувати величезний гарнізон в Криму. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».